Вітаю. На часі інформаційний випуск новин. У студії працює Марія Котенко. Два представника сторони відповідача Тернопільської міської ради та третя сторона Тернопільбудінвест-замовник не з'явилися сьогодні до Тернопільського окружного адміністративного суду на черговий розгляд у справі за позовом тернополянки Юлії Мамчак про визнання незаконною забудову у парку Національного відродження. Третя сторона Тернопільбудінвест-замовник не виконала доручення суду щодо надання проекту землеустрою про відведення земельної ділянки. Головуючий суддя Андрій Баранюк оголосив рішення відкласти розгляд справи. З метою витребування оригіналу землеустрою суд відкладає розгляд справи на 18 січня на 10 годину. Судове засідання оголошується закритим. Представник позивачки Юлії Мамчак Валерій Муж прокоментував ситуацію. Сьогодні не з'явилися представники певних сторін відповідачів, але в принципі це не перешкоджало розгляду справи. Однак суд витребовував від Тернопільбудінвест-замовника третьої особи у даній справі документальні матеріали, які необхідні для проведення експертиз. Тернопільбудінвест-замовник не надав цих документальних матеріалів, тому суд повторно надав доручення про витребування цих документальних матеріалів. Якщо повторно ці документальні матеріали не будуть надані, суд буде вживати певних заходів у зв'язку з зловживанням процесуальними правами. Зазначу, 10 жовтня 2017 року у парку Національного відродження почали будівництво соціально-спортивного центру «Вулична академія». 11 жовтня 2017 року тернополяни у парку провели першу акцію проти забудови. У ній взяли участь близько 20 осіб, повідомив один із організаторів акції Олег Синовець. 13 жовтня минулого року створили ініціативну групу з 10 тернополян, яка займається організацією акцій протесту. Головою ініціативної групи обрали тернополянку Юлію Мамчак. Останню акцію під назвою «Врятуй парк» провели на театральному майдані 28 жовтня цього року. У ній, за словами Олега Синовця, взяли участь близько 70 осіб. 9 жовтня голова ініціативної групи Юлія Мамчак подала позов до суду, щоб скасувати дозвільне рішення на побудову спортивного комплексу під назвою «Вулична академія» у парку Національного відродження у Тернополі. 29 листопада відбулося перше судове засідання, повідомила Юлія Мамчак. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини, зокрема. До 16-ї години світла не буде у селах Соколів і Пилява Бучицького району, і Вашківцях Збараського району, у селах Іванівка, Галущинці, Токи та Оріховець Підволочиського району, у Теребовлі і Варваринцях Теребовлянського району, у Грині Чортківського району, а також у селах Обич і Радошівка Шумського району. До 17-ї години електропостачання вимкнуть у селах Увисла і Хлопівка Гусятинського району, у Курівцях, Грабузній та Кобзарівці Зборівського району, у селах Денисів і Веснівка Козівського району та у Гнильчому Підгаєцького району. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. Півгодини тому тернопільські волонтери громадської організації «Бункер С» передали на схід на новорічні свята понад 4 тисячі вареників, які вони наліпили у середу та в четвер. Половину відправили поштою, половину передали потягом львівським волонтерам, які відвезуть їх на схід. У середу на волонтерській кухні побували наші кореспонденти. Зараз на кухні працює 20 волонтерів. За цей вечір вони планують наліпити понад 2 тисячі вареників. Ми здушили капустку квашену, цибульку піджарили, бо в нас є теж люди, нам теж попривозили з села. О, і все потушили собі, зварили картоплю і все подобавляли, ще туди трошечки цього жиру, смальцю. Тобто так, як вдома, нічим не відрізняється абсолютно. І хлопці приходять, вони дуже дякують. Волонтер «Бункера С» Анна Руда з 2014 року разом з іншими тернопільськими господинями готує вареники військовим на передову. Вона організовує ліплення вареників, запрошує волонтерів до спільної роботи, збирається господині тричі на тиждень.
Сьогодні ми зійшлися з 2-ї години. Дівчата наварили картоплі, начистили, наварили картоплі. І зараз почалося з 4-ї години почалося ліплення вареників. У нас є дівчата і хлопці різної категорії, починаючи від студентів, і пенсіонери, і середній вік. 4 роки на волонтерській кухні вареники ліпить Марія Залужець. Мама 70 років тому ліпила пироги і носила своїм братам до лісу. 3 брати в неї загинуло за Україну. І ходила вона в ті Криївки. А ми тепер ліпимо і посилаємо тим хлопцям, хоч тим ми, старші такі жінки, поможемо. Найстаршій волонтерці Любомирі Ленек 77 років. Жінка каже, до бункеру С приходить щотижня. Вареники ліпить з дитинства. Бабусі допомагала, вдома ліпила і ліплю. Моїй племінниці синок на війні, то навіть казав мамі Максимку, що каже, вареники нам привозять. Дякую, дітки. За технічну справність кухонних приладів відповідає волонтер Руслан Комарчук. Він також варить і пакує вареники. Витягуємо вареники, їх розкидаємо їх по мисках, заливаємо їх смальцем і вони стигнуть. Коли вже вареники устигли, заливаємо їх смальцем. Повністю, що вони пропиталися. Тоді їх закриваємо. Це відерко десь приблизно 200 штук влазить. Тоді перевертаємо їх. І вони так стоять, і вони застигають, і тоді ми їх відправляємо. Менше різниця, ніж між Макроном і його жінкою. Поштою дійде Маріупольський напрямок, там, а ті, що бусом будуть везли, це по позиціях, по блокпостах, там, вже адресні посилки є і безпосередньо в руки віддадуть. Неділя, понеділок вже отримують вареники в доділі. Хлопці чекають на вареники, бо це є домашня, чи це є частинка дому. Волонтер Анна Руда розповідає, що тижня для виготовлення вареників потребують борошна, яєць, картоплі, сиру, квашеної капусти, сала, смальцю і пластикових відер, у які можна спакувати вареники. Наступну партію страви на передову планують відправити до Різдва 4 і 5 січня. Ірина Терлюк, Василь Панчук, новини. 70 спортсменів з Київської, Львівської, Сумської, Харківської, Чернігівської областей, серед них 7 учасників з Тернопільщини, продовжують змагатися за комплекти медалей в 4 видах. Це спринти, гонки переслідування, мас-старти. Сьогодні у гонці мас-старти на дистанції 15 кілометрів наш земляк Руслан Бригадир здобув 1-е місце, повідомила суддя чемпіонату України з біатлону Світлана Крикончук. Зазначу, завтра останній день чемпіонату України з біатлону серед чоловіків та жінок, який проходить у селі Яворів Турківського району Львівської області. Чемпіонат стартував 25 грудня. Завтра спортсмени будуть змагатися у змішаній естафеті. 38 осіб зареєструвалися у Фейсбуці на сторінці Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення, щоб взяти участь у костюмованому новорічному забігу. Повідомила начальник інформаційного відділу міського центру фізичного здоров'я населення Вілора Невінська. Забіг відбудеться завтра на набережній Тернопільського ставу. О 9:30 збір учасників після розминка. І о 10 годині вони стартують. Учасники будуть бігти на дистанцію 5 кілометрів. Організаторами забігу є місцевий осередок «Рандей» та Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення. Кожен учасник отримає медаль фінішера. Також будуть відзначені перше, друге, третє місце серед жінок та перше, друге, третє серед чоловіків. А також ми відзначимо найстаршого та наймолодших учасників. Сьогодні у Тернополі хмарна погода триматиметься до самого вечора, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Тернопільщина буде продовжувати перебувати в атлантичній повітряній масі під впливом циклонів та їх атмосферних фронтів. Чекаємо хмарну погоду, пройдуть опади. Опади будуть переважно у вигляді дощу. На окремих ділянках доріг збережеться ожеледиця. Вітер очікується західного напрямку, середньої швидкості 7-12 метрів за секунду. Вранці та вдень посилюватиметься до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби коливатиметься в градаціях від 0 до 5 градусів тепла.
це по області. По Тернополю на ніч чекаємо 0,2 тепла, в день 2-4 градуси тепла. Це всі новини випуску. У студії працювала Марія Котенко. Більше новин дивіться уже о 17-й годині. Також слідкуйте за нашими оновленнями на сторінці у Фейсбук «Новини ТТБ Обласне радіо». На все добре.